ДБР викрило керівницю центру медико-соціальної експертної комісії та її сина, керівника облуправління пенсійного фонду. Бачите зараз інтер'єр їхнього житла. Встигли вони збагатитися на 6 мільйонів доларів, повідомляє Державне бюро розслідувань. За інформацією слідства, на робочому місці в керівниці МСЕК було виявлено підробні медичні документи та списки ухилянтів з прізвищами і фіктивними діагнозами. Також там, на робочому тільки місці, знайшли 100 тисяч доларів, а вже згодом вдома в посадовиці виявили ще готівку, брендові прикраси і інші, бачите, предмети розкоші. І також ДБР додали, що під час слідчих дій керівниця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. Також правоохоронці виявили, що родині топ-чиновників належать чималі статки. Серед іншого, вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3 тисячі метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах. Санкція статей передбачає позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна. Звичайно, в соцмережах на обшуки на Хмельниччині саме на ці відреагували вже мемами, намалювали купу жартівливих картинок. Ось бачите, порівнюють її сина з персонажем з відомого мультика. На фото фігуранта з грошима ще домалювали відомих людей, серед них і Ілон Маск. А за інформацією нардепа Олексія Гончаренка, вся сім'я керівниці МСЕК на Хмельниччині оформила інвалідність. Тому, як стверджує народний депутат, їх не мають права мобілізувати і вони можуть спокійно виїжджати за кордон.